На базі Коростенської рятувальної служби на воді розпочато будівництво ангару для багатофункціональної машини амфібії «Труксор». Нагадаємо, нову сучасну техніку придбали в травні цього року з метою покращення стану річки Уж. «Труксор» передали на баланс міської рятувальної станції, тому саме на її території було вирішено побудувати ангар. Техніка зберігатиметься протягом всього зимового періоду. На будівництво приміщення для машини амфібії з міського бюджету виділили 110 тисяч гривень. Ми розпочали роботи по ангару та навесу для збереження техніки нової «Труксора». От, вже металеві ворота стоять, ми піднімали трішечки на сантиметрів 20, тому що висота «Труксора» не дозволяла заїхати в гараж. Також у нас дорогостояща техніка, тому і ворота замінили, замки будуть нові стоять. Встановлюємо сигналізацію, датчики движення у нас будуть стоять. От, і ангар, де буде стояти, тому що у нас довжина прицепа майже 10 метрів. Тому робимо ми під його для зимового зберігання. Це його проєкт зробили у нас. От, ширина його 6 метрів, висота його 3,30 і довжина буде 9 метрів. От, тут буде повністю заходити, як в літній період з прицепом загружений, він повинен зайти сюди і стоять. Тому що для швидко, щоб підчепити, зранку в'їжджати, щоб не зганяти, вони заїжджати, лишніх не робити. Начальник Коростенської рятувальної служби на воді відзначив, що цього сезону з придбанням нового сучасного обладнання значно було полегшено роботу щодо очистки річки Уж. Відпрацювали всього 400 годин за цей сезон, але результат все одно був. В всіх місцях, де місця масового відпочинку людей, ми старались, ми чистили, і результат був. Було чисто, люди купались, люди вернулися до річки і заграти, і купатися. Так же само і діти. І навіть ми взяти місце масового відпочинку, у нас пляж, де наша зона відповідальності рятувальної служби. Взяти минулий рік, що тут можна було зайти просто в воду. От. І на цей рік, що люди купалися і ходили, і на лодках ходили, все вернулося. Життя продовжується і повертається в своє русло. Роботи щодо очистки річки вже завершені. Обладнання готується до консервації на зиму. Новий сезон роботи багатофункціональної машини амфібії «Труксор» розпочнеться наступного року у травні.